Будь-які стосунки – ділові, дружні чи любовні – замінюють нас самих та наше майбутнє. Проте, наскільки добре ми знаємо людину, яка так сильно впливає на наше життя? Сьогодні у програмі дівчата з неймовірними голосами та справжні подруги. Віра Кекелія та Марта Адамчук. Привіт. Телець та близнюки. Чарівна хохотушка та мрійлива майбутня перша леді. Все це про подруг на сцені та у житті. Віру Кекелію та Марту Адамчук. Талановитих вокалісток, голос яких зачаровує з перших секунд. На двох мають участь у одному вокальному шоу. Роботу на танцювальному проєкті. Один розважальний жіночий квартал та 12 місяців дружби. Щастя наше! Які челенджі на них чекають? Хто знає свою подругу краще? Хто більш уважний та кмітливий? І що нового героїні дізнаються одна про одну? Який у них лямур-тужур? Зовсім скоро дізнаємось усім. Ого! На голосі країни познайомилися. Свіла судьба голоспінних. Ми прийшли вдвох в костюмах з відкритою спиною. Попросили, там був парнішка, який должен був в реперській там тусовці зніматися. Йоу-йоу. І ми з Мартусею вот так вот по бокам від нього стояли з голими спиною. Я так глянула на неї, я клянусь, реально відчувала, що ми якось вдвох, щось у нас зведе далі ще глибше. Ой, я вообще, я посмотрела на неї і думала, вот это дорогая женщина вообще. Мені казалось, що їй равних вообще не може бути. Були конкурентами, а стали друзями. Я не знаю, хто переможе, але мені цікаво, тому що я Віру знаю не дуже довгий час, але мені цікаво дізнатися про неї ще щось новеньке. Можливо, я не в курсі якихось справ. Зараз ще познайомимося поближе з Мартуською. Хоча, мені здається, ми просто дуже часто після концертів в гримерках або вже в номері, коли ми живемо разом, ми можемо спілкуватися по 2-3 години. Та хто там побідів? Я навіть коли не досягаю першого місця, все одно я для себе в чомусь завжди перемагаю. В чомусь іншому. А ми такі візьмемо і вдвоєм побідімо. Партнер програми Latinium. Правила гри прості. За кожне завдання ви отримуєте 1 бал. Максимальна кількість балів – 10. Та у кого балів більше, виконує бажання своєї подруги. На кону зміни іміджу. Віра стане брюнеткою та відростить довге волосся, а Марті доведеться зробити каре та теж перефарбуватися у яскраву брюнетку. Завдання перше. Обираємо фішку. Перед вами 2 клоше. Там є 2 завдання. Я себе чувствую, як дом 2, або дом 1, або... А, от це клоше називається? Мартуся, ти знаєш, що таке клоше? Я просто... Інтуїція хороша, Вірусь. Ви маєте обрати одне з них і виконувати після кожного раунду. Після кожного конкурсу. Ти читай своє. Після кожного конкурсу співаєте разом улюблену пісню в образах, запропонованих у картках. Ну, нам запропонують. Так. А у мене після кожного конкурсу робите асани з йоги. Та давай асани, ми поємо з тобою кожен день. Давай асани. Завдання друге. Google каже. Про кожну з вас ми знайшли найцікавіші факти в інтернеті. Зараз дізнаємось, хто з вас краще знає іншу. Як воскова епіляція. І не все оторвалось. Такое буває, це дуже больно. Єсть. І так, Марта Адамчук продає використані помади шанувальникам на eBay. Ви знаєте, знаю Мартусю Адамчук, вона і не такою може, звісно ж. Но Мартуся, як настояща жіночка
домогосподарочка і рахуюча всі копійки до копійки, вона сама використає ту помаду до скону. До скону. Так що це неправда. Це неправда. Я не вірю в це. Не дуже добре ти мене знаєш. Мало. Ти що, ні, це неправда. Все. У-ху! Молодець. Ну, шановна Віра Кікелі. Давай, давай. Епіляція номер два. Що там? Що? Ну що? А, значить, Віра Кікелі обожнює прогулянки з клепами. Це дуже смішно. Ну, дивіться. Ну, значить, я знаю, що в них недавно була історія, коли вони з Ромою якогось лиха поперлися на кладовище за кордоном. А я знаю, що Віра навіть не зайшла на нього, тому що їй було страшно, тому це однозначно неправда. Ні, ну то, що я любитель, я не любитель, звісно, по кладбищам, це просто у моєго мужа такі фантазії всякі. Вот. Ну, я як примірна жінка йду за своїм мужем. Дійсно, у нас був поход в Праге, нам было очень скучно, мы решили пойти на очень-очень старое кладбище. Так, следующее. О боже, ну вот это уже неправда. Я могу за Мартуську. Марта Адамчук заздрила Віру через Євробачення. Это неправда, потому что завидовала я Мартусі, потому что она отдыхала. Загорівша приїхала. А я біла і бледна. І бледна, і худа. І бледна, і худа. А ну-ка! Я не смотрю на неї, щоб вона не поняла, правда це чи неправда. Зараз посмотримо, як Мартуська знає мене. Значить, Віра Кікелі вперше вийшла на сцену 18 років на Таврійських іграх. От чесно, я не знаю, чи це правда, але я просто такої інформації навіть ні разу не чула. І навіть не чула з цих прекрасних уст назву Таврійські ігри. Тому я думаю, що це неправда. Ну, от чисто інтуїтивно. Брешу? Бреше, Марта! Перший раз вийшла на Таврійських іграх? Так. Да. Серйозно? Я ж розказувала! Та ладно, Мартуська, я зараз теж продую, не переживай. Давай, продувай! Марта Адамчук хотіла піти з жіночого кварталу. Навіть я не знаю на це відповіді. А, я зрозуміла, про що це. Ну, ладно, ну, давай. Що це таке? Було питаннячко таке, чи що? Я не знаю. Ну, смотрите, значить так. Я об этом ничего не знаю, о том, что она хотела уйти из женского квартала. А что она так сказала? А, это про тот вопрос, который... Не, ну я догадаюсь, до чего они таки задали питання. Она не хотела уйти из женского квартала, там же классно. Шо я... Ну, у нас був... У нас коли була зйомка. Ну... У мене був номер з Шуровим. А, і ти хотіла... У тебе були ці стіни. Ти була хотіла... тоді... Ми з собою плакали вдвох. А, це да. Да. Ну, я пам'ятаю, що я, коли йшла на цю зйомку, ну, я не пам'ятаю, що тобі це розказувала, тому я не знаю, як це не зарахувати чи ні. Я йшла, і, ну... Так ти читаєш мої інтерв'ю, знаєш? Ти боялась просто? Ти боялась номера цього? Я так переживала, що він не складеться, бо у нас було мало репетицій. Що я їхала з думкою, що ну, в мене в панічних таких моїх приходах все. Було, що коротше, я, мабуть, зараз відіграю цю зйомку і йду з кварталу, бо це не моє, я не актриса, я не вмію. І в мене були такі думки. Це говорить чоловіку, який сидів після номера Тіни Кароль в углу ридав. Так це потому, була... одна подача. Потому что мне тоже казалось, что я ужасная актриса, я не умею ничего делать, и сидела, плакала после номера в углу. Ну вот. Так що ми були там разом. І в інтерв'ю я це говорю, розказую. Ти просто їх не читаєш, як справжній друг. Так що це считается? Ну, вона ж по дорожку хотіла уйти. По дорожку. Зараховуємо бал, ладно. Ну, Віра Кікелі. Ну що, ну що? Що? А, я вже бачу цей плюс один два. Я вже його бачу. Значить, Віра Кікелі, шановні глядачі, щоб ви знали, якщо ви цього не знали, отримала в подарунок, що б ви думали, квартиру. І це абсолютна правда.
бо людина так співає, що їй дарують на конкурсі квартири. Спасибо, що ти уточнила. На конкурсі? Так, на конкурсі. Своїм трудом. Я теж була здивована, що здивована тим, що на конкурсах реально дають те, що обіцяють. Що, відповідають? Да? Відповідають? Так. Тоже приготовилась, в позу победителя стала. Ну да, это правда. Это был конкурс, телевизионный конкурс. Но на обычных конкурсах такие подарки не дарят. Для меня это был действительно большой сюрприз, потому что там не подразумевалось. Я заняла второе место, но там не подразумевалось выигрыш никакого. Это просто я из города Харькова, и Харьковская облдержадминистрация, они вот решили вот такое сделать для меня сюрприз. Это абсолютно было не спланировано самим конкурсом. Вот. Ну, у меня, конечно, была истерика. Если захотите, кому интересно посмотреть, мои конвульсии на сцене, когда мне вынесли ключи, а потом конвульсии по телефону моих родителей, которые кричали: «Да нет, этого не может быть! Не может быть! Не может быть!» И когда мы приехали уже за документами и сидели в комнате, ну, у застройщика, мама тоже кричала: «Не может быть! Не может быть!» Когда мы все-таки приехали в эту квартиру и зашли, она такая: «Ну ладно, это точно наша теперь?» Никакого подвоха немає. Вот, да, не верили. Видите, как мы, насколько мы не верим в чудеса какие-то? Они возможны все-таки в жизни. Значит, следующий... Ну, блин, я этого не знаю. Потап пропонував місце у гурті «Время і стекло» замість «Позитива»? Это я придумала. Вы знаете... Ну, мені здається, що якщо б Потап пропонував Мартусі якесь місце, то все ж таки сольної співачки. Я не думаю, щоб він хотів її поставити в форматний гурт. Тому я думаю, що це неправда. Так, Потап мені пропонував. Але це правда, що не в гурті. Так що молодець. Так вийшло, що він почав займатися гуртом «Время і стекло». На мене в нього часу не було вже на той момент. Нічого, ми можемо обратитися к нему знову. Да. Ось, і, а потім згодом вже і я пішла. Пішла від Потапа. Коротше, жінка не дочекалася. Не дочекалася. Олексій Потапенко. Еще есть гаеда. Время пригласить Мартуську. Еще есть чуть-чуть времени. Еще чуть-чуть. Пока нам не по 40. И что там? Ну что там, что там? Віра Кікелія потрапила в гурт «Армія», бо добре вміла танцювати. Ну, я думаю, що це не зовсім правда. У Вірки є дійсно схильність до танцю. Просто мені здається, що їм все-таки була потрібна в першу чергу крутий вокал. І, власне, я вже скільки Вірі розказувала, що я навіть гурт «Армія», для мене він... Для мене я його побачила тільки завдяки тому, що Віра там співала. І мені здається, що в першу чергу це було через вокальні дані. Ось, але плюс в додаток вона ще вміла гарно рухатись. Ну і зараз, якщо я помилилась, я йду звідти одразу. І так, в групу «Армія» мене дійсно взяли. Но меня взяли туда не потому, что я хорошо танцевала. На тот момент я совсем не танцевала и была совсем в другой физической форме, не танцевальной. Поэтому Мартуська права. Меня взяли туда в первую очередь из-за вокальных данных. Последний вопросик. Блин, это что такое? Марта Адамчук хоче стати дружиною президента. Тільки Марта Адамчук не уточнила, чого. Президента чого? Так, президента компанії, президента країни, президента... Країни, ну тільки вже не знаю, якого президента, вже цього не... Ні, цього ні. А може всієї країни?
Хто там знає? Итак, у нас действительно по этому вопросу разговорчиков очень много среди нашего небольшого коллектива Марта, Вера и Рома. Но это действительно так. Мы говорим об этом, но мы говорим это понарошку. Но мы надеемся, что как бы понарошку, знаете, слова услышат небеса, правильно? И Мартуська все-таки стане дружиною президента якоїсь величезної там компанії або якоїсь країни, наприклад, ну не Африки, напевно, да? А яка різниця? Та яка різниця, коли він президент? Плюс 5 балів, будь ласка, учасниці. Вірики Келі. То це правда. То що скаже перша леді? Хотіла, як то там, що там, рицарем не дашим? Да, це ніби жарт, ну, це такий жарт, напівжарт, я би сказала. Так що, правда, правда. Я не удивлюся, якщо вийде скоро статтіка, що справа тому, що почалося все з того, що коли мене на якісь передачі готували, у мене було дійсно каре, і мені робили накрутку, я завжди жартувала, боже, кажу, я або ведуча новин, або дружина президента. Такий образ. І потім цей жарт переріс вже в якийсь, не знаю, якийсь, мабуть, а чоб ні. Да, реально. Тому так, це правда. Так, ну давай. Що там? Барабанний. Дробь? Да. Ну, значить, Віра Кікелі, я з'їла реквізит для номеру жіночого кварталу. Був такий гріх, був такий реквізит, це цілий стіл з солодощів. Дівчата не здогадалися, або, видно, не сильно слідкували за тим, які номери відбуваються на сцені і що їм там треба, бо вони подумали, що це просто кетерінг за кулісами і почали на ничку їсти солодкі. Ну, як вони? Да, і Оля Жукацова. І, да, і потім, коли нам треба було ще зніматися, цього реквізиту вже просто не було. З'їли. Так, вийшло. Так, за 100% правда. Ну, чесно говоря, это очень смешная история, потому что мы когда пришли за кулисы, это были съемки в Одессе, и я посмотрела на этот стол, думаю, блин, как никогда у нас такой райдер офигенный. У нас таких пирожных никогда не было, нам никогда ничего такого. И я такая думаю, так, сейчас у меня номер, и потом там целый промежуток в 20 минут, и я смогу насладиться этими пироженными. Причем на гастроли ты же себе дозволяешь з'їсти солодкі, да. Бо ти ж витрачаєш багато сил. Да. І я в темноті, там дуже було темно, там не було ні столових приборів, нічого, пальцями вот так вот ці пирожені брала, вот так їла, тут проходила Оля Жуковцова і говорить, о, Вірчик, що ти тут робиш? Я говорю, їм. Вона говорить, що вкусно? Я говорю, дуже. Вона така, я взагалі сладка не люблю, але ти говориш, що вкусно, да. І тут Оля починає кушати і говорить, блін, Вера, це просто потрясающе. И мы впихивали просто эти пирожные в себя, когда подошел к нам реквизитор, вот так, а мы еще так присели на корточки, чтобы удобнее было. И он сверху на нас смотрит и говорит, девочки, что вы вообще делаете? Мы такие, как, что, мы едим. Он говорит, вообще-то это реквизит для следующего номера. И мы, конечно, вот так вот отряхнулись и сказали, что вы нас тут не видели, вы ничего не трогали. И вы нас не знаете. Да, но, в общем, из-за нас на самом деле этот номер не смогли потом переснять. Ой, боже мой, но мы этому никому не сказали. Вот сейчас сказали. Да. И вот такая, вот такое проседаем. Вот такое типа, проседаем. Типа. Хоть бы ничего не... Коли у мене просто натяжечку джинси. А мене так, що, все, вот, все. Смотрите, какая у нас. Так треба стояти так довго просто. Довго треба. А ну ми постоїмо всього лише раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Не факт, що ця осана не вигадана. Завдання третє. Ваубокс. Ви маєте вгадати на дотик, що саме знаходиться всередині коробки. У вас є хвилина. Бал отримає та з вас, яка витратить найменше часу. У вас одна підказка. Це те, що кожна з вас надзвичайно любить. Віра, мовчи. No. Ти ж не любиш нічого противного? Ну, як сказати? Божечки, мамочки, моя рідна, я боюся. Та ти можеш потихонечку так, щоб я так розуб'ю. Щоб тебе не укусили, не лизнули там. Сволочки. Боже, як страшно.
Та капець, оно ж... Іди в баню. О, Господи, що кастрюля. Ой, блін, Мартуся! Неожиданно, А там було закрите? Ну, що воно вологе? А от вологе, а от воно таке, оп, вологе. А от треба помацати, щоб поняти, оно таке... Вот... Сейчас, может, ты... О, давай, давай. Ай! Давай. Можешь... Ты что, солодки, что ли? Ну что? Ну что? Надо пальчиком тут вот так, надо тыкнуть. Ху! Це торт! Це солодки, что ли? Может... Ну давай, ну солодки, ну солодки. Ну солодки, ну, торт. Ну сльози вже. Що ти відсуваєш? Я тобі, щоб воно не впало. Коротше, це солодки. Це солодки. Що? Ну давай, знімай ту верхушку к чортовой матері її. Она, кстати, не совсем вкусная. Ти не можеш смотреть. Да, вот, давай. Я ще щось зрозуміла. Ну, вот эта верхушка, она не совсем вкусная. Короче, кстати. Або крем-брюле, что-то такое. Або сыр. Со слезами на глаза. Это крем-брюле, это сыр. Ну, это же солодки, я сдаюсь. Не, подожди, чекай. А по температуре, по температуре? Холодно. О, холодно. Морозово. Сволочь. Там что-то жужжит? Нет? Мартуся, я услышала, что там что-то жужжит. Тихо. Ну да, я тварин люблю сильно. В смысле? Я тварин люблю. Ты кишек любишь? Кишки різні бувають просто. Так, ну хорошо, все, я понял, подождите. Ну, это тарелка. Мне надо опустить пальчик туда, да? Мартуся. Ну, да. Фу, какое оно ужасное. Что ж ты любишь такое? Я зараз наплакаю. Боже мой, фу, какое оно ужасное. Фу. А, я уже... Ага. Це що, салфетка? Ти знаєш, ти давай мотай, я зараз розумію. Я поняла! Это маска! Это маска на лицо! Віро, вітаю! Ви витратили менше часу, а отже, бал ваш. Жесть. Неприємно, честно, правда? Оно так не, оно когда не видишь, у тебя вообще другие тактильные ощущения. Я даже не могла сама зрозуміти, що це так. В каблуках бежишь, это еще экстремальнейше. Это вообще. А я вот сюда? Да. И мы такие, ап, смотрите. Ап, смотрите, так, ап, и так. И вот так. Оп. Ну, опять мы недолго постоим. Раз, два, три, четыре, пять. Оп. Завдання четверте. Дженга. У подруг завжди є секретики, які вони не розказують нікому. У нашому конкурсі нічого розказувати не треба, а от показати доведеться. Наскільки Віра та Марта зможуть порозумітися без слів? Зараз дізнаємось. Підказка для вас. Усі слова стосуються вашої творчості. У кожної хвилина на одне слово. І пам'ятайте, та, яка руйнує башту, втрачає усі зароблені бали у цьому раунді. Звісно, звісно. Саму легенькою взяла. Час пішов. Ти слово показуєш? Угу. Ты что-то взяла, намочила туда. Оце шо? Вода? Не. А, краска!
краска, ти фарба. А де там воно є? А де? Це пісня «Не хочу, не желаю мучиться». Напой, напой, давай. Там я шукаю фарбу, краску. «Не хочу, не желаю мучиться». Портить краски точно. Портить краски. Холсти фабричные, да, я українською не пам'ятаю. Ладно, уважні, ладно. Ну я попробую, сейчас такая, и испорчу вам всю передачу. Тихо, надо ты себе испортишь баллы, тихо. Ну я хочу попробовать ее достать. Нет, она не достается. Ну ее, пусть. Вот так потягни. Тогда я вот эту возьму. Ти не тягни вверх, ти горизонтально тягни, не тягни вверх, ні вниз. Да. Мартуся. Так, слово. Да, есть там это слово, только на русском. О боже, ты хорошо знаешь эту песню. Три, два, один, почали. Ти. Над пропастью. Пропасть. Да? Пропасть? Да. Мы с ним так похожи. Да, дрожи. Я боюсь признаться, я на краю стою. Ты моя пропасть, я тихо в нею упаду. Да, да. И доверяю тебе только одному свое счастье. Чай, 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 татуечки мои. Одна рука может быть использована только... Что так легко? Тю. Ай, хамуха. Фу. Мы с ним так похожи. Мы с ней так похожи. Можно. Что, что? Час пішов. Ноль. А, дырочка. Дырочка. Кульчик. Сережка. Жемчужинка. Перлина. Баб! Чу! Ёлки-моталки! Я до тебе, я до тебе, я до тебе, я до тебе. Лину, перлиною. Я її пісні краще знаю, ніж свої. Там оця, да, трошки крихка. Ой, і так. На зверху постав. Ой. Так. Ну і придумали. Ну да, інтересненько, інтересненько. А я знаю это... Ой, я чуть ли не напела ее мелодію, эту песню. Мартуська, все очень просто. Я готова. Тоді починайте. Ти сили? Сили? Просто сили? Одна. Ой, сила. Да. Ну да. Ти сили дай мої уста. Я теж знаю эту песню Мартусины. Так. Господи, боже мій. Молодец. Слушай, она сложная, самая сложная, кстати, между прочим. Конечно. Молодец, Мартус. Тихо, не вспоминай. Кошмар. О, боже, мій рідний. О, божечки. О, божечки. О, божечки. Не, реально, это круто. Не знаешь? Готова. Тоді поїхали. Солнышко. Светит лучи. Солнце лучи. Луч. Да. Є там проміння слово? В куплетах, мабуть. Есть в куплетах. Боже мой, кошмар. Кошмар, боже мой, кошмар. Кошмар. Ты со своих песнях вниз не можешь вычленить слово. Это так странно. Тоби. Прикольна пісня. Слова не треба вчити. Так. Ой, ви знаєте, вона легко йде. Угу, угу.
Зараз, зараз, зараз. Це дуже понятно. Значить так, я готова. Час пішов. Туман. Туман. Любов моя. Да. Туман, туман, туман. Ну спой припевчик. Туман, туман, де там туман в куплеті, да? Любов як тумані, да. Як ми знаємо свої пісні, це бомба просто. Любов моя. Любов моя. Так, любов моя. Любов моя. Что мы делали? А, давай. Да, зараз якраз. Я ой! Видно, що ми йогою займаємося, да? Єлі-єлі. Так. Ой! А як ми, що ми тут робили? Я не пам'ятаю. А, отак. Я присідала, отак. Вот, да. Вот ти мене, а я тебе. Да, вот. Красиво! Завдання п'яте. Дебют. Зізнання у любові незвичним способом і спеціальною мовою протягом однієї хвилини. Перед вами два клоше. Ви читаєте завдання і можете ними обмінятися. Ну, якщо домовитесь. А, можна, да? Черв'ячки все-таки приїхали. Ви неодноразово співали на проєкті «Танці з зірками», проте самі ще не показували своїх танцювальних здібностей на паркеті. Зараз ви можете продемонструвати свою любов за допомогою танцю з латиноамериканської програми бальних танців. Я за це, звичайно. А в мене ваші пісні дійсно заворожують, а зможете заспівати свою пісню, додаючи в кожному рядку «Ти найкраща» та одну цукерку. І з цукеркою може допомогти суперниці, якщо забажає. Давай, так, так. Так? Да? Відкривай рот. Мартуся, моя ти... Люба, ти така найкраща, і в тебе найкраща подружка, бо ти офігенна, і бляха-муха. Тока, Ельза бляха-муха. Найкраща! Тебе! Чого ти ходиш? Давай я з тебе візьму одну, не бери, я беру. Назмі! Співай! Так я ж співаю! Найкращі ноги і руки! На паркет! На паркет, на блискучий паркет виходить Мартуся найкраща Адамчука. О, є! Я можу вже рахувати час? Голосніше музику. Голосніше! Мені ж дуже треба танцювати. Йолки-балки. У мене ще подвижати років. Та-та-та-та. Я пересути. Я не чую музику, не вай. Найкращий партнер, Віруся. Ти найкращий партнер. Ти що, крутить тебе? Та-та-та-та. Опа-ча. Та-та-та-та. Ні-ти-ти. Ні-ти-ти-ти. Ну, красночка. Та-та-та. Вбирайся. Та-та. Ускладно. І що? Не знаю, чи це самба. А тепер ручку цю. Ти. Браво. Боже, насміялась, наплакалась. Отже, ваша гра завершилася. Боже. Підбиваємо фінальний підсумок. Віра, 10 балів. Дякую. Марта, 8. Кошмар. Молодець. Ми вітаємо Віру, а Марто, ми чекаємо на вашу нову зачіску. Ти-ти-ри-ти-ти. А-ча-ча-ча.
партнер програми «Латініум».